Ми бачимо, якісь загрози. На кожній стороні є по два патрульні наряди огляд ручної поклажі, які здійснюють використання. Так, наказ відповідний, да, і ми здійснюємо ті патрульні дозвільні процедури. Тобто, так? Яка рекомендація? Пошвидше створити службу? Яка б, да, яка займалася. Яка б займалася, тому що, да, ну, ми справляємося на даний час, але... Ну, росте... Тобто вона отримувала, померла. Це заблокірували там. То теж треба свідоцтво про смерть робити. Дивіться, я би вас ще теж попросила, бо я знаю, ви, напевно, теж пенсію отримуєте, так? Ну, маєте картки Ощадбанку. Треба було прийти сюди, ми тут забезпечимо, щоб ви прийшли, верифікувалися і отримали нову картку. А я йду за новою карткою. О, ви йдете? От ви ви ці, я прийду. А, то ну, значить. Ми тут ходимо тут покажемо. Там закрита. Дякую, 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 д